Програма «Цивілізація інкогніта» у Криму. Древнє портове місто Керч. Колись на цих землях стояв величний Пантікапей – центр Боспорського царства. Вітаю вас, шановне товариство. Ми знаходимося на території античного міста Пантікапей в українському Криму. Які народи жили в цій державі, в яких богів вірували, що поєднує Сумер, Спарту і Боспорську державу. Про все це дивіться в нашій програмі. Історичні джерела свідчать, що древні греки почали розселятися на території Північного Причорномор'я 6 століття до нашої ери. Керували процесом колонізації жреці храму Аполлона малоазійського міста Мілет. Вся література, яка досліджує цей період, фіксує надзвичайно щільні, тісні контакти між саме між містом Мілетом і тими колоніями грецькими, які перебували на теренах сучасного Криму і Північного Причорномор'я. З самого початку, коли сюди переселялися вихідці із Мілету, тут місцевого осілого населення скіфського не було. Скіфи починають з'являтися в цьому районі десь у другій половині 6-го сторіччя до нової ери. Частина греків облюбувала собі місцину на західному березі Керченської затоки. Так виник грецький поліс Пантікапей. Пантікапей був заснован греками-виходцями з міста Мілет. І пізніше, в 5 веке до нашої ери, іменно Пантікапей став тим ядром, вокруг якого об'єднуються інші міста Керченського полуострова і Таманського полуострова. І таким образом виникає нове монархічне государство Сєвєрно-Причорномор'я – це Боспорське царство. Ось на цьому місці, де нині палає вічний вогонь, колись височив храм Аполлона. Разом з культом греки поширювали на нову землю частку свого світогляду. Переселенці вірили, що Аполлон стане тут їхнім покровителем, захищатиме та оберігатиме в цьому чужому та непривітному краї кімерійців та скіфів. Только представьте, люди жили в землянках, но при этом они привозили целые корабли мрамора, чтобы построить большой храм, главный храм города. Чеканили серебряную монету, хотя жили при этом в землянках. Валерій Бебек взявся ретельно дослідити проблему грецької колонізації. Він поглиблено вивчав твори істориків, старі мапи і дійшов до приголомшливих висновків. Віднайшовши карту давніх Афін, я побачив, що половина території міста називається Мілета. Офіційна історична наука стверджує, що Мілет знаходився в Малій Азії, а не в Греції. А сучасний український дослідник Павло Гарачук стверджує, що стародавні Афіни насправді знаходились біля сучасного міста Мелітополя. Мілет і справді співзвучний з українським Мелітополем. В Мілеті був храм Аполлона, а в Мелітополі є давнє святилище Кам'яна могила. Та чи вистачить цих доказів, щоб перенести грецький Мілет з території Туреччини до Запорізької області? Це питання потребує додаткових археологічних історичних досліджень. І мені важко відповісти на питання, чи Мілет, про який повідомляється в давніх грецьких джерелах, є тим Мілетом, який був розташований на теренах сучасної там Північної України. Проте, де грецький Мілет, а де Мелітополь, більшість науковців має своє чітке уявлення. Я не согласна з точки зрения, що Мілет – це Мелітополь. Мелітополь був заснован гораздо пізніше, при Екатерині II. Вот. А Мілет, о котором ми говоримо, Малая Азія, це совершенно іной город. Це прекрасний город, существовавший в 7 ще веке до нашої ери, розрушений в своє время персами, потім лідійцями. І, к сожалению, многие люди вынуждены были эмигрировать, потому что над ними нависла угроза попадания в долговое рабство. Проте в Гомера профессор Бебек віднайшов тезу, що греків як таких взагалі не існувало, а основу грецького етносу складали вихідці з Північного Причорномор'я, тобто з території України. Він посилається на Геродота і Страбона, які писали, що не знали греків. Мовляв, були іонійці, дорійці, ахейці, і прийшли вони на територію Греції з Північного Причорномор'я. Это связано как раз с известным дарийским нашествием, о том, что грецы захватили в свое время, ну, судя по археологическим данным, в конце второго тысячелетия до новой эры, нашествие произошло каких-то племен с севера. Ну, север от Греции посчитать. Это, конечно, наша территория. Откуда-то отсюда, с этой территории, произошло нашествие племен. Они их называли, в том числе, лелеги, пелазги.
Отже, невже ці вихідці з території України і є справжніми греками? Вряд ли греки прийшли із Северного Причорномор'я. Скоріше всього, це якась автохтонна група, яка була вже іменно в Малій Азії і в материковій Греції нашій. Вот. І іменно ці греки вже колонізували Северне Причорномор'я. Проте Валерій Бебик наполягає на своїй гіпотезі. Він вважає, що іонійці прийшли в Мілет з території сучасного Мелітополя. Дорійці – це представники сабатинівської археологічної культури, а ахейці – це нащадки так званих теукрів. Професор продовжує збирати факти на підтвердження своєї теорії. Пошуки істини тривають. Грецький інтелектуал Демосфен стверджував, що афіни отримували половину необхідного їм хліба з Боспора Кімерійського. Як свідчать археологи, фортеця Пантікапей була більш потужною, ніж фортеця Афін. Та й некрополь дуже відрізнявся. Він складався з довгої череди курганів, які прямували з міста в безмежний скіфський степ. У 5 столітті до нашої ери починається розквіт Боспорської держави. Саме за правління династії Спартакідів будуються храми, царські палаци, театр. Навколо міста виростає високий мур. Пантікапей стає найбільшим торговим і ремісничим центром Північного Причорномор'я. Між скіфами та елянами ведеться жвава торгівля. Скіфи продають грекам коней, рабів, а греки натомість – золоті прикраси, тканини, вина та зброю. Феномен Боспорського царства заключається в гармонічному сплаві, гармонічному з'єднанні і скіфської, і сарматської, і елінської культур. Тобто це було завжди поліетнічне государство, не мавши конфліктів на релігійних почвах. Про тісні зв'язки греків з місцевими скіфами свідчать і обряди поховання. В одному із погребінь було обнаружено захоронення скіфянки, жриці, але жриці грецької богині Деметри. І в цьому могильнику дуже ярко сочетаються і елінські, і і скіфські традиції погребального культу. Місто Керч оточено ланцюгом схилів, що проглядаються на горизонті. Все це залишки поховальної традиції часів Боспорського царства. Ми зустріли насип навіть у центрі міста, поряд з автовокзалом. Це Мелек-Шесменський курган 4 століття до нашої ери. Подібні монументальні усипальниці будувала місцева знать. Царський курган – це шедевр античного будівництва, що випередив свій час. Він спроєктований дивовижним чином. Коли входиш до нього, шлях здається значно довшим, ніж є насправді. Варто озирнутися і бачиш яскраве світло, немов від свічі. Будівництво курганів Валерій Бебик вважає суто скіфською традицією, а еліни, мовляв, лише її удосконалили. Можливо, це ще одне свідчення тісного зв'язку між елінами та скіфами. Боспорська держава є однією з найдавніших на території сучасної України. Її об'єднання відбулося навколо міста Пантікапей, де знаходився храм сонячного бога Аполлона. Цей храм чеканив монету Апол, що підтверджує народження цього сонячного культу саме в українській ладі. Це була програма «Цивілізація інкогніта». Побачимося на Тонісі.